Стрілянина в центрі Херсона. Двоє людей отримали поранення. Як пояснили поліції, невідомі на чорному позашляховику з помпової рушниці обстріляли іншу автівку. В салоні перебувало двоє чоловіків. Зараз вони в важкому стані в лікарні. На пошук та затримання нападників підняли всі сили поліції. В місті оголосили план перехоплення «Сирена». Примітною ознакою машини стрільців є іноземні автомобільні номери. Надійшло повідомлення про стрільбу по вулиці Тераспільській в місті Херсон. На місце прибула слідчо-оперативна група Херсонського відділу поліції та було встановлено, що з невідомої зброї було здійснено декілька пострілів в двох громадян. Дані громадяни були госпіталізовані до лікарні, де їм надана медична допомога.